Підтримували путінський режим і виправдовували агресію РФ. На Дніпропетровщині викрили чергових колаборантів. Трьом проросійським агітаторам повідомили про підозру за двома статтями. Колабораційна діяльність і визнання та виправдовування збройної агресії РФ проти України. За даними слідства, мешканець Павлограда через власний акаунт у забороненій соцмережі неодноразово розміщував публікації із запереченням тимчасової окупації частини українських земель. А двоє проросійськи налаштованих дніпрян систематично поширювали у мережі матеріали, що схвалювали збройну агресію РФ. У дописах чоловіки підтримували проведення так званої спецоперації та називали тимчасово окуповані території звільненими від нацистського режиму. У підозрюваних вилучили мобілки та комп'ютери із доказами протиправної діяльності. Співробітник підприємства зі сфери пасажирських перевезень мав російські корні і, не дивлячись на роки проживання в Україні, дотримувався проросійської позиції. Під впливом російських пропагандистських ресурсів, насичуючись антиукраїнською агітацією, він розповсюджував на особистій сторінці у соціальній мережі пости, що виправдовували збройну агресію РФ проти України. Крім того, співробітниками СБУ встановлений ще один місцевий мешканець, колишній працівник органів місцевого самоврядування, який публічно заперечував військову агресію РФ та підтримував окупацію українських територій. Він через особистий акаунт в інтернет-просторі поширював інформацію із закликами до громадян України співпрацювати з окупаційною владою та підтримувати політичний курс країни-агресора.